В Івано-Франківському апеляційному суді відбувся розгляд справи патрульного поліцейського Леоніда Гончарука. В ніч з 18 на 19 червня працівники патрульної поліції зупинили автомобіль за порушення правил дорожнього руху. Водій, колишній міліціонер Михайло Ільницький, не мав посвідчення водія, страхівки та відмовився пройти освідчення на алкоголь. Після водій поскаржився на патрульного Леоніда Гончарука. Мовляв, той при затриманні зламав йому мізинець. 19 жовтня Івано-Франківський міський суд відсторонив патрульного від займаної ним посади. Йому інкримінують перевищення влади або службових повноважень. Сьогодні, 25 жовтня, колегія суддів у складі Богдана Кукурудза, Богдана Гриновецького та Володимира Гандзюка розглянула апеляційну скаргу на ухвалу Івано-Франківського міського суду. Адвокат патрульного Олег Якубчак каже, при розгляді клопотання слідчий суддя першої інстанції вдалася до тих функцій, які притаманні судді при розгляді справи по суті, а не при розгляді клопотання про відсторонення. На той момент фактично він перебував на посаді інспектора і не перебував на посаді командира роти. З приводу того, що міг він впливати чи має таку об'єктивну можливість впливати або не впливати на зміну яких-небудь доказів, перешкоджати проведенню досудового слідства, то на даний момент фактично досудове слідство вже взагалі завершено. За словами прокурора Олега Рудого, патрульний обвинувачується у тяжкому злочині, за який передбачено до 8 років позбавлення волі. Каже, цей злочин безпосередньо пов'язаний з займаною ним посадою. На даний час Гончарук перебуває на посаді командира роти номер 1. Тобто більшість свідків, це близько 10 свідків, якщо я не помиляюсь, 8 свідків з матеріалу провадження, є прямими підлеглими Гончарука. Твердження сторони захисту про те, що він не може впливати на свідків, є безглуздими, тому що поки свідків безпосередньо свідчить в судовому засіданні, а не на досудовому слідстві. Свідки будуть давати свої покази суду, і суд вже буде їх оцінювати в судовому засіданні. Патрульний Леонід Гончарук каже, немає наміру жодним чином впливати на свідків. Ніяким чином не перешкоджав збиранню доказів по цій справі, ніяким чином не впливав на свідків, ніде немає фактів, які підтверджують те, що я міг впливати, чи впливав, чи зобов'язуюсь впливати на свідків. Хочу сказати, що в подальшому також немає наміру цього робити і всіляко сприяти слідству. Порадившись у нарадчій кімнаті, суд вирішив задовільнити апеляційну скаргу та повернути Леоніда Гончарука на посаду, яку він займав. Апеляційну скаргу захисника Якубчака Олега Романовича в інтересах підозрюваного Гончарука Леоніда Гончарука задовільнити. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення та оскарження в касаційному порядку не підлягає. Мар'яна Басалига, Дмитро Самарський, ТРК «Карпати».